Салям алейкум. Радий бачити вас усіх, хоча я вас не бачу в обличчя, але знаю, що вас багато. Я маю на увазі глядачів телеканалу ОТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і в різних країнах світу. І за океаном, і не за океаном, і в Європі, і в різних країнах. І сьогодні у мене такий американський трохи день, тому що знайшов час поспілкуватися з нами, відповісти на мої питання, і, можливо, вони так само і вас цікавлять. Погодилася людина, яку ви добре знаєте, Ігор Айзенберг. Ігоре, привіт. Вітаю тебе, Дера, алейкум ассалям, і вітаю всіх глядачів. Ну що, я думаю, що можна почати, ти ж в Америці, і тому з американських питань, напевно, і треба починати, тим більше, що доволі давно ти не був у нас в етерах. Скажи, будь ласка, ось я, може ти поясниш, не лише мені, але я більш-менш, може, і розумію, хоча не знаходжу таких, як би сказати, притомних пояснень. А навіщо американська преса, ось така як Вашингтон Пост, постійно зливає щось з американських розвідданих, причому це не припиняється. Навіть після того, як був скандал, який ти пам'ятаєш, до речі, чим він закінчився, зі зливом даних на американської розвідки, продовжують доповідати Путіну, доповідати його прихильникам, тобто допомагати фактично тим, що постійно якісь дані публікують про те, що Україна щось не так робить. Ось, просто видають такі речі, особливо, я ж підкреслюю, Вашингтон Пост цим займається. І як би, я думаю, війна йшла безпосередньо на території Сполучених Штатів, то може це сприймалося як допомога ворогу. А так, це просто така абстрактна журналістика, яка, на мій погляд, вона нічого не дає, бо, в принципі, посилання просто на розвідку. Ось ми знаємо, американська розвідка сказала те чи інше. Як так буває? Ми росли з тобою, зростали на книгах про ЦРУ, про всяких як ми думали, це такий спрут собі, да? А тут іноді здається, що американська розвідка – це така дірка, з якої просто будь-який журналіст приходить, бере що йому завгодно і публікує. Що це таке взагалі? Що це за явище? Дивись, насправді ж це журналісти беруть нас з розвідки, а з того, що був витік матеріалів розвідки, який Тейшейра вкрав документи розвідки, розповсюдив їх. Тобто розвідка ж не дає даних для публікації в газетах. Чому публікують? Тому що така традиція американської журналістики. Вона, я би сказав, що дуже стародавня, і точно що приблизно стільки ж років, скільки Сполученим Штатам Америки. Особливо після того, як було прийнято першу поправку до Конституції, яка просто проголосила, що є абсолютно необмежена свобода слова та свобода преси, журналісти вважають своїм обов'язком повідомляти про все, про що вони дізнаються, і у них немає гальм. І я би сказав, що це десь просто в генах, в крові американських журналістів, що якщо вони до них потрапляють якісь матеріали, я не хочу вживати слово сенсаційні, але скажімо так, матеріали, про які ніхто не знає, вони вважають своїм обов'язком опублікувати їх, щоб про них всі знали. Я думаю, що при цьому дуже часто самі журналісти не замислюються над тим, що можуть бути певні негативні наслідки. Але от у них це на генетичному рівні американської журналістики. І це робиться завжди. Абсолютно немає значення. Кого стосуються певні документи, до яких утворився доступ. Чого вони стосуються, якщо вони вважають, що є документи, про які ніхто не знає, вони обов'язково їх опублікують, щоб всі про них знали. Треба сказати, що в історії американської журналістики був випадок
коли секретні документи Пентагону були опубліковані в тій же Вашингтон Пост, які стосувалися В'єтнамської війни, до того, як діяла американська армія у В'єтнамі, і адміністрація Ніксона пробувала судитися навіть з газетою і програла цю справу. Тобто свобода слова нічим абсолютно не обмежена. Треба з цим рахуватись. І просто розвідці треба дбати про те, що вона не хоче, щоб хтось бачив, щоб воно нікуди не утікало, щоб не можна було вкрасти документи, як це зробив цей Тейшейра. Ну, знаєш, ось я так скажу, що в принципі я розумію, ну я то розумію точно, я знаю всю цю історію і їхні мотиви, і там є цілий культ такого сенсації, в принципі, там все зрозуміло, конкуренції в першу чергу, так? Але чомусь немає частини іншої традиції американської преси вибачатися, коли твої статті не повністю або геть не відповідає дійсності. Я просто нагадаю, що стільки багато текстів, здається, в New York Times, ні, Washington Post так само писали про страшну нацистську організацію Азов. Писали і цим користувалися путінські прибічники там всюди. А зараз виявилося, що Азов – це герої, і про них пишуть як про героїв, і, звісно, там жодних там нацистських проявів, там вбивств, там, я не знаю, якихось там ознак нацизму ніхто знайти не може і не знайшов де-факто, так? Але чомусь ніхто не вибачається перед людьми, перед тими, навіть хто не живий вже. Дивись, я би з тобою тут не погодився, тому що перш за все про Азов йшлося в американській пресі з подачі групи членів Конгресу, передусім Палати представників, які вимагали розслідування, що таке там Азов, що він там неонацистський. Це там приблизно було десь 150 людей, членів Конгресу, переважно Палата представників. Звичайно, що вони це робили, це була вдала спецоперація російської розвідки, що вони інспірували те, що якісь фейкові документи потрапили до цих конгресменів. Вони ініціювали цей лист, про який підписали газети. Ну, як вони газети пишуть про все, я ж тобі кажу, що для них немає тем, про які вони не пишуть. Тобто написали там конгресмени листа, кудись там держдепартамент про це повідомили. Що в газетах ще буває, і, можливо, вони писали, от так, як кажеш ти, в усіх провідних газетах є так звана колонка, опініон. Да. В принципі, хто завгодно може там купити собі місце, що завгодно надрукувати. Редакція пише, що вона не несе за це відповідальності і може не поділяти погляди, які автор висловлює. І на превеликий жаль, я бачив багато дуже прикладів, коли просто от російська пропаганда цим користувалась, коли якийсь автор, який сумнівний, щось писав явно з подачі російських фейків, скажімо так. То цілком може бути, що в розділі Opinion таке публікувалося. І це цілком може бути. Я не стверджую, що цього не було. І кажу, чому вони це роблять? Ну, тому що, знову-таки, в розділі Opinion будь-хто може написати будь-що, можна просто купити там площу в газеті, купити колонку і надрукувати щось. А от щодо того листа членів Конгресу, він обговорювався в газетах, це було десь років 3 тому приблизно. Це так, ця тема, вона фігурувала. Це знову-таки з подачі російської пропаганди. Таких тем, до речі, дуже багато в Америці. Не це не лише про Азов, про інші теми, які з подачі такої російської пропаганди, вони обговорювалися, як те, що має місце. Слухай, Ігоре, мені цікаво дуже. Небагато цього, принаймні в українському перекладі, я, може, ти читав або бачив там на телебаченні.
Ну, це моя особиста думка. Це історія з Руським добровольчим корпусом, я мову оригіналу скажу, і Легіоном Свободи Росії і їхніми діями спрямовані на звільнення території від путінського режиму, території поки що Білгородської області. Це абсолютно фантастична ідея. Я не знаю, хто це автор цієї ідеї, але те, що це відбувається, те, що показало, ну тут багато сенсів, показало росіянам, що не можна безкарно вбивати. Що війна, вона не буває так, що ти не страждаєш, а страждають лише інші, так? Що взагалі влада Путіна і його армія, вона абсолютно не є непереможною навіть у власних теренах тощо, так? Одночасно значить, пишуть, що це російські нацисти, це які, ну, коротше, про них теж там все вигадують, хоча за фактом вони воюють на боці України і воюють проти Путіна, ну чого вам від них ще треба, як то кажуть, так? Ні. Починають і російські ліберали, ти ж бачиш там за кордоном, вони абсолютно не асоціюють себе з тими, хто зі зброєю в руках, які є громадянами Росії і вступили в боротьбу, ну, в таку озброєну, вони від них відштовхуються, і їх відштовхують від себе. А яка реакція, ну як ти просто оцінюєш це явище публічно, і по-друге, як американці, напевно, вони на це теж не чекали, і в Україні не чекали на це, реагують на ці бойові дії і їхні наслідки на Білгородщині. На Білгородщині, я сказав. Американські ЗМІ дуже детально про це, провідні ЗМІ, всі газети, ну, провідні газети, такі як Нью-Йорк Таймс, Washington Post, скажімо, телебачення, CNN, MSNBC, головні новинні канали, і інформують в програмах своїх, і інформують на своїх сайтах, там навіть значно більше матеріалів, просто на сайтах. Я не чую тебе, звук зник. Зараз нормально? Чуєш мене? Зараз нормально, просто на декілька секунд зник звук. Може щось з інтернетом стало. Тобто дуже детально інформують про це. Ну, я би сказав, що доволі об'єктивно, хоча я би сказав, забагато там посилань на офіційні російські джерела, скажімо, там на того ж губернатора Білгородської області. Ну, вони, мабуть, шукають джерела, з яких можна взяти інформацію. Там так само цитують і заяви представників цих двох російських організацій, Російського добровольчого корпусу. І друга, щось в мене вилетіло, як вона називається. Є багато інформації. Я би сказав, якісь дні це більше половини інформації, яка стосується війни. Протягом останнього тижня було. Скажи, теж багато, ну ми ж все теж читаємо, що американці кажуть, і офіційні особи. Тут дві поспіль цитати, ну я дослівно не буду все читати, але радник Байдена Салліван: Україна досягне успіху і поверне стратегічно важливу територію. Це перша цитата. Інша цитата, генерал Марк Міллі, діючий глава, тобто то цивільний, а це військовий, Марк Міллі, більш обережний. Він каже, що Україна дуже добре підготувалася, але прогнози робити рано. Ти ж не лише ці дві цитати чув, да? В принципі, як американці наскільки оптимістично оцінюють готовність українських збройних сил до наступу, як преса на це реагує, наскільки підтримують і офіційні особи, і, в принципі, американське суспільство Україну в намірі закінчити окупацію своєї землі? Є дуже багато очікувань, причому вони вже є доволі давно. Я би сказав, що з березня місяця, і чим далі, тим більше. І провідні ЗМІ, новинні ЗМІ, такі як CNN, MSNBC, провідні газети, вони кожного дня вони це говорять, що у них є очікування, що Україна досягне успіху, що наступ досягне успіху, що Україні вдасться звільнити
суттєву частину своєї території від загарбників. І настрій такий от позитивний, і я би сказав, що велике очікування є у всіх журналістів американських, а також у всіх коментаторів, скажімо, на телебаченні, на тому ж CNN, на тому ж MSNBC, як правило, коментують усі військові події представні генерали, а там, скажімо, генерал Ходжес, дуже часто на CNN не коментує. Ну, не лише він, генерал Петреус, колишній директор ЦРУ. Ой, так, я про нього забув згадати, він теж прогноз давав. Да. Так. Ну от вони дуже в такому, знаєш, позитивному очікуванні знаходяться. Щодо генерала Мілі, ну, на відміну від тих генералів, він діючий генерал і найвищий, має найвищу військову посаду в американській армії. І, звичайно, що він в публічних коментарях завжди обережний щодо прогнозів, які стосуються військових дій, ну, тому що він, я думаю, що він зважає на свою офіційну посаду, дуже важливу, і тому він, ну, я думаю, що як і належить військовому, тому що будь-який військовий, діючий, точно знає, що війна річ непередбачувана. Що буде, робити прогнози того, що буде, я думаю, що діючий військовий жоден не повинен, і тому генерал Міллі дотримується такої позиції в своїх публічних коментарях. А от відставні генерали, вони усі до одного, до генерал Кертлінг також, ну і багато інших. Адмірал Ставрідіс, всі ці військові відставці, вони знаходяться в очікуванні українського успіху, і вони... Знову звука немає. Ігоре, я знову тебе не чую. Не чую. Що тут робиться з цим? Щось у вас там якась диверсія. Ну, коротше. Щось з інтернетом. Щось з інтернетом. Ну, буквально останні речення я не чув, а так, в принципі, чув все. Ну, я казав, що генерал Кертлінг, ну і адмірал Ставрідіс, от всі вони разом з генералом Петреусом, генералом Ходжесом, усі вони в такому позитивному очікуванні знаходяться, і вони це постійно повторюють в своїх коментарях провідним телеканалам. Слухай, за твоїм досвідом, ну просто в різних країнах різна політична культура, так? Різна культура публічних репутацій тощо. Ну, в нас, я перепрошую, є нормальні експерти і цивільні військові, а є експерти, які ну просто назвали себе військовими експертами, ну таке іноді видають, що я просто припинив звертати увагу на їхні прогнози, там, припущення, там, пояснення, коментарі тощо. А наскільки викликають довіру, ну, в першу чергу в американців, бо ж вони своєю мовою це все чую на власних там телеканалах. Такі люди, яких ти ось перелічив, і Міллі діючий, це фактично американський Залужний, так, просто інша назва, да? Це Міллі, це американський Залужний, так? Значить, наскільки вони зазвичай відповідально ставляться до власних слів, навіть якщо вони не є діючими військовими. Боже, репутація залишається, і так колишні, так у відставці, так там в запасі, не знаю, по-різному. Але ж вони все одно генерали і люди, які... І вони ж усі воювали. Тобто американські генерали, вони воювали. Я думаю, що вони відповідально ставляться до своєї репутації, і те, що вони публічно висловлюються, і це є їхня позиція. Навіть дехто з них, скажімо, коли розпочалось повномасштабне вторгнення 24 лютого минулого року, ну дехто з них був песимістично налаштований, тоді вони потім визнавали це, що вони переоцінювали міць російської армії, недооцінювали міць Збройних сил України. Тобто, я думаю, що вони дуже щирі, і вони не зв'язані, оскільки вони у відставці, вони не зв'язані ніякими там своїми посадовими обов'язками, статутами
військовими. Тобто вони дуже щиро говорять те, про що вони думають. Тобто, я думаю, що вони реально очікують позитивних результатів від українського наступу, то що Україна зможе звільнити велику частину окупованих територій, принаймні. Слухай, ну я б хочу повернутися, ну дійсно, до сенсації в хорошому сенсі останніх днів, тижнів. Це рейди по території Російського Рейху, які дестабілізують ситуацію. І я наступне моє питання буде власне до тебе. Як ти як інтелектуал, як людина, яка аналізує все, оцінюєш ефект як фізичний, так і моральний від цих операцій двох підрозділів, які складаються з росіян, громадян Росії і воюють на боці ЗСУ. А ще я хочу, щоб ти прокоментував, бо багато людей у нас нервове суспільство, ну через війну, зрозуміло, рефлексує на все. Коли там ставлять запитання, а як там Америка ставиться до обстрілів дронами Москви, або там до переходу кордону з Росією бійцями підрозділів, які я згадав. Да? І американські офіційні особи, це теж треба якось прикладати, бо ми не звикли до мови, до такої американської, так, часто офіційно. Вони кажуть, ми не підтримуємо Україну в бойових діях на території Росії, а ми підтримуємо її в бойових діях задля звільнення своєї території. Так, здається, той самий Саліван чи хтось там казав. Але в той же час вони не засуджують Україну. Тобто, як це сприймати? Перше, ці заяви. І друге, твоє особисте враження від того, що відбулося і відбувається, до речі. Я думаю, що там вони дещо інакше коментують, а дещо інакше це так, що вони не заохочують Україну. Точно, не заохочують. Так, да, ось це важливо сказати. Так, до атак на російській суверенній території, міжнародно визнані. Угу. І теж вони повторюють, що вони домовлялись з Україною, щоб американський уряд домовлявся з Україною, ну так само, як і уряди європейських країн, щоб зброю, яку Захід надає, не використовувалась для атак на міжнародну. Ну так, але водночас вони не засуджують ніяких дій, ні те, що там відбувалася атака на Кремль за допомогою дронів, ні там відбувалася атака на Москву, ну інші там атаки за допомогою дронів, так само, як і усі ці бойові дії в Білгородській області. Жоден американський високопосадовець не засуджував, просто він казав, що вони не заохочують Україну. Ну, вони, власне, грають в таку, ну, слухайте, війна в різних галузях відбувається. І вони ж, росіяни, все намагаються зачепити десь там, підчепити українців, американців, але їм треба відповідати холодно, ну, як вони люблять. Нас тут немає, а навіщо? Це питання не до нас, у принципі. З вами воює Україна і все таке інше. Тобто, це певним чином такий бумеранг, да. Вони дуже часто американські високопосадовці на брифінгах, скажімо, і в Пентагоні, і в Держдепартаменті, коли відповідні запитання журналісти ставлять, вони їх переадресують. Ну, що запитуйте про це Україну? Не коментуємо. Ми не можемо коментувати дії українського уряду, українських збройних сил. Чи запитуйте там? Ми не заохочуємо Україну до території міжнародно визнаної території РФ. І крапка, а про все інше запитують в Україні. Це така стандартна їхня відповідь. Щодо мене особисто, дивись, я ж так само, як і ти, не військовий експерт, але я думаю, що тут не треба бути військовим експертом, щоб розуміти, що це такі дуже болючі удари по Росії, особливо напередодні українського наступу, тому що вони відволікають ресурси і вони можуть бентежити російських генералів, можуть не знати, що їм робити, куди їм рухати свої війська, чи то робити якусь передислокацію якихось військ в Білгородську область.
чи то робити щось інше. В будь-якому випадку це психологічний удар, передусім по російському військовому командуванню. Тут не треба бути військовим експертом для того, щоб це розуміти. Щодо російського суспільства, розумієш, мені важко сказати. Я не був в Росії більше 20 років. Не впевнений, що коли-небудь буду там ще раз, навіть якщо в Росії все зміниться, ну я не впевнений, що я коли-небудь буду мати бажання туди поїхати. Ну, це особисто. Але я десь з того, що я наскільки я би сказав, з того, наскільки я знаю Росію, я думаю, що в даному випадку, от в даний момент часу, переважну частину російського суспільства це все не бентежить ніяк. Тобто їм це все, як в Росії кажуть, по барабану. Знаєш, я доволі вже давно. Я читав Солженіцина «Червоний кусок». І от я прочитав усі ці 10 томів. Мені була дуже цікава історія лютневої революції. І це, мабуть, єдиний такий дійсно художній твір, де вона описана. І з того, що там описано, що робилось одразу після лютневої революції, там дуже детально описано взагалі життя в тодішній Росії в лютому, в березні, в квітні, травні 1917 року. І в більшій частині суспільства абсолютно все вона була абсолютно байдуже. Що робиться, як робиться. Певна частина суспільства відчула тепер свобода грабувати, вбивати і робити все, що завгодно. І те, що от там грабували, вбивали, і інших людей не хвилювало. І так само, я думаю, що і тепер більша частина російського суспільства, те, що відбувається в Білгородській області, і навіть ці дрони, що прийдуть в Москву, я думаю, що їх не просто це все не хвилює. Всі вони, я не знаю чому, це треба розбиратись в історії, але такий код, суспільний код такий, скажімо, небайдужість до всього. Як знаєш, як в Росії це називається пофігізм. Ну от так. А от для військових для російських генералів, я думаю, що це все дуже їх бентежить, енергує. Тому що вони розуміють, що у них сил немає для того, щоб захищати весь російсько-український кордон і водночас спробувати утримувати те, що вони захопили, ту українську територію, яку вони захопили. І я думаю, що для них це дуже, дуже така серйозна річ, і вони не мають ніякого розв'язку цієї проблеми. І з цієї точки зору це дуже, дуже добре, що це все відбувається. Скажи, будь ласка, ось я трохи зачепив цю тему реакції до таких, знаєш, статусних російських опозиціонерів за кордоном, які просто розгублені цими подіями, вони не знають, як на них реагувати. Це ж нібито їхню родину атакують, але з іншого боку росіяни ж атакують їхню родину, а типу кажуть, що вони звільняють, і вони ж проти Путіна, і ми ж теж за легендою проти Путіна. А наскільки взагалі чутно цю реакцію? Або, в принципі, ми дуже там забагато уваги приділяємо цим людям, і вже, принаймні, у цій фазі війни не так вже дослухаються американське суспільство, експерти американські, політики до росіян, які опинилися за кордоном, і ставляться, може, на них вже як там до якоїсь там білогвардійської, не знаю, позиції вже після того, як Друга світова війна почалася. Я би сказав, що в останні місяці значно менше російських опозиціонерів, які опинилися за кордоном, значно менше їх чути, і значно рідше їх можна побачити на телебаченні. Перші місяці повномасштабного вторгнення дуже часто там з'являвся, скажімо, Гаррі Каспаров, дуже часто з'являвся в етерах CNN і MSNBC. Зараз дуже рідко відбувається. Або там правонука Хрущова, Ніна Хрущова, яка професор політології в Америці. Дуже рідко зараз звертаються до російських опозиціонерів. І ще можна побачити, як звертаються до
Знаєш, ну ти його може особисто знаєш. Андрій Солдатов. Ні. Е, Ну він, я не знаю, в якій він країні живе, він володіє англійською вільно, тому його національно не запрошують. Ну, але він журналіст, він незалежний журналіст, він не працює ні на які, навіть ні на які російські ЗМІ в еміграції. Він просто незалежна людина. Я не знаю, з яких джерел він просто бере гроші на життя. Якщо я не помиляюсь, він в Англії, може помиляюсь, ну не буду стверджувати. Ну, от, мабуть, єдина людина, яка з'являється іноді на CNN, це він останніми тижнями, останніми місяцями. Я б сказав. Тобто, фактично можна сказати, що CNN закенсил російську аналітику, в принципі, російську опозицію у своїх етерах. Це найвеличезніший так. канал Америки. Так, вони перестали вони запрошувати і ось про що вони розповідали детально. Це, скажімо, про Карамурзу, про його засудження на 25 років. Так, його дружина з'являлась на телебаченні. Ну, це таке, це інше. Так, Ну, це гуманітарна тема, да. Це для них. так. Але щодо коментарів про поточні події, про війну. До російських опозиціонерів останнім часом не звертаються американські ЗМІ. Тобто, і відповідно, американці, я думаю, що дуже мало просто цікавляться їхнім поглядом на це. Напевно, тому і не звертаються, тому що, з одного боку, свобода слова, так вона є, але є і ринкова економіка. Тобто, щоб бути привабливими, кожному ЗМІ треба запрошувати тих, хто цікавить публіку. Ну, це добре, що публіку вже не цікавлять люди, які вперто заперечували підготування Путіна до великої війни, казали, що в Росії можлива демократія, що там єдина проблема – це корупція, а все інше це може якось вирішити. Зараз так. це да. Дуже рідко. Я би сказав, що от в останні місяці я не можу сказати, що я дивлюсь телевізор кожного дня, але я не бачу, принаймні, значить, дуже Слухай, як Збройні Сили України покращують світ, у тому числі медійний? покращують. На жаль, високу ціну Збройні Сили України, вся Україна, український народ заплатять. Але так і є. Світ змінився дуже сильно. Медійний світ, західний медійний світ змінився дуже сильно. Я би сказав, зовсім інші стандарти. Особливо це видно, знаєш, з передач, от, скажімо, CNN і MSNBC, які ведуть журналісти, які працювали в Україні, особливо на початку повномасштабної агресії. Угу. Змінився погляд. Просто вони значно більше стали розуміти про світ, в якому ми всі знаходимося. Слухай, Затулін, такий статусний пропагандон, я його трохи особисто знав, ну як там пару разів десь на якісь там раніше спілкувалися на якихось подіях, він був такий абсолютно імперець, абсолютно він рашист, але він такий обережний був рашист. Ну, рашист, який удавав себе аналітика, типу, зрозуміло було, що він на боці влади, і він депутат, здається, Держдуми, від війни, здається, Росії, і там вже хочуть його, типу, мандату позбавити. Я його не захищаю геть, і він ворог і мій, і нас усіх, і мені його не шкода, але це просто як симптом. Пан, товариш Затулін Константин, який і по Криму працював, і по Україні, це його напрямок був. Зараз може через те, що він не при справах уже, а може і через те, що там залишки розуму якісь там є все ж таки, а може через те, що він готується для іншого світу, вже трохи далі дивиться за більш тупих колег. Він каже, що жодна ціль Путіна не досягнута, що Україна залишиться і Україна існує, хоча він сам заперечував таке, да? Буквально пару років тому, що все це суцільна невдача. І фактично він сказав, що фюрер невдаха. Ну, він не сказав це прямо. Його там вже цькують, і він не один. Такий, просто я інших не хочу цитувати, там серед них і терористи, і Гіркіни, і Фігіркіни, і всякі там такі люди. Але про що нам кажуть такі настрої серед ось цих
або турбопатріотів Росії, як їх кажуть, турбонацистів, рашистів, я не знаю, або серед таких, знаєш, ну трохи нібито поміркованих прихильників руського міра в рубриці «Щось пішло не так». Ну, перше, що Затуліний був імперіалістом, так і залишився ним. Навряд чи взагалі людина може, доросла людина, яка має свої погляди, свою свідомість і свої переконання. Навряд чи вона може змінитись, особливо коли це стосується таких от переконань, як Слухай, ми з тобою росіян недооцінюємо. Вони так можуть змінити свої позиції. Ми ще з тобою почуємо Скабєєву, як вона розповідати нам. Що від Скабєєва ми почуємо точно, там від Соловйова ми можемо почути так, що вони їх примушували там щось. Да. Але від Затуліна навряд чи він залишиться імперіалістом. Я не маю жодного сумніву. Але що цікаво, що він є діючим депутатом Держдуми. Ти знаєш, мені важко так сказати абсолютно однозначно, чому от він так говорить, як говорить, чому йому дозволяється. Власне, що він наговорив, його, в принципі, можна засудити там за наклад на російську армію. Він посадив так само, як Карамурзу на 25 років. Але, значить, було дозволено сказати те, що він сказав. Ну, я думаю, що тут можливі два варіанти, які практично є діаметрально протилежними. Один варіант – це те, що там є все ж таки різні башти в Кремлі, які пробують щось сказати по-різному, але цей варіант, мені здається, менш ймовірним, ніж другий варіант. Коли от те, що він казав, є певною такою спецоперацією пропагандистською. Навіщо? Не знаю, може для того, щоб шукати якийсь от запасний варіант. Як то кажуть, план А Путіну не вдався, план Б от теж не вдасться і не вдається. Значить, план С, так би мовити. Так ми до плана Я можемо дійти, в принципі. Можемо. Я думаю, що це більш ймовірний варіант, тому не варто так, я думаю, не варто переоцінювати те, що сказав Затулін. Тому що мені здається все ж таки, що в Росії рівень диктатури на сьогоднішній день такий, що ніхто не може вийти і публічно сказати щось, що не узгоджено там з... Ну, якщо не особисто з Путіним, то з тими, хто відповідає в його оточенні за те, що можна публічно казати, а що не можна. Тому я би от сказав, що більш ймовірний цей варіант, що це такий вкид для того, щоб потім подивитись, чи можливо такий варіант С. Ну, от повна невдача цієї так званої спеціальної воєнної операції, що робити далі, Україна залишається, і як Затулін сказав, що вона не буде нейтральною, тобто Затулін визнав, що Україна буде членом НАТО, раз вона не буде нейтральною. Ну, от, значить, я думаю, що це такий, скоріш, початок плану С, ніж те, що Затулін сказав, що не було взагалі узгоджено ні з ким робочим. Мені теж, знаєш, то теж ось здається, ну, враховуючи досвід певний, так, і спостереження за цими людьми, вони настільки системні, що навряд чи, знову ж таки, вони щось скажуть таке, знаєш, щиро, ризикуючи життям або кар'єрою, або грошима хоча б. Це не такі люди, абсолютно, да. Це в Радянському Союзі навіть же були люди, їх було менше, значить, у нас є такий журналіст, як Віктор Лунін, якому було дозволено там знімати в Горькому академіка Сахарова, повідомляти на Захід про те, що там робиться з академіком Сахаровим, і відеофільми про те, як він там кудись іде, от чи він живий і так далі, і таке інше. Йому це було дозволено, будь-якого іншого, просто якби він пробував там якось наблизитись до Сахарова, просто б заарештували, відправили б за ґрати. Ну, якщо Затуліну можна говорити те, що він говорить, я думаю, що це точно узгоджено з відповідними людьми в адміністрації президента Росії. Слухай, ну а це для нас це хороший знак, добре?
Я думаю, що так, тому що це свідчить те, що вони шукають, вони не знають, що їм робити, шукають нових варіантів. Тобто це свідчить про те, що вони розуміють, що план Б їм теж не вдався. Тобто от план Б це довга війна на виснаження, Угу. розрахунок на те, що вдасться виснажити Україну, що люди підуть відчай від ракетних ударів, що люди змерзнуть, що все це не вдалося. Вони розуміють, що це все не повна їхня невдача. Тобто вони шукають, що їм робити далі. Схоже Це на то, схоже на те, до речі. Да. Я ще знаєш, що хочу проаналізувати, і здається, теж. Ну, це твоя має бути аналітика, бо у мене лише припущення. Ось ці події, які ну, мають ознаки якогось там божевілля всередині, причому людей, які прямо під Путіним сидять. Тобто ніхто ж не заперечує, що цей Пригожин це одна з найближчих осіб до Путіна. Це за фактом так. Нікому іншому він би не дозволив забирати людей з в'язниць, відкривати офіси в Петербурзі, таке інше. Да? Тут це зрозуміло. І він йому довіряє, має до нього довіру. Далі Кадиров, який називав себе особисто солдатом Путіна, тобто теж людина абсолютно йому підпорядкована, вірна, як пес а може й більше. Ми не знаємо їхніх стосунків, як і з Пригожиним так само, але вважалося, і я досі вважаю, що вони абсолютно підпорядковані Путіну одночасно. Вони між собою, поки що Кадиров сам, здається, нічого не казав, але його просто праві, ліві руки, як би так сказати, конкретно наїжджають на Пригожина. Значить, той відповідає і сам, і вони вже публікують фотографії зруйнованого Грозного періоду Другої Чеченської війни і пишуть, можемо повторити. Це частини російської армії так між собою говорять. Так? Це ж, розумієш, що це частини. І останній факт – це полонений комбриг російської бригади, якого затримали, і там видно, що і били, і примушували вибачатися на камеру вагнерівці, і вони відкрито це публікують, і це все, тобто армія, кадирівці, вагнерівці, це якийсь бермудський або мудацький, я перепрошую, трикутник. Що це таке, на твою думку? Ну, з тобою, що, по-перше, Пригожин та Кадиров, вони абсолютно те, що вони підпорядковані Путіну, вони дуже близькі до Путіна. Але з другого боку вони не належать до російської армії. Ну, де юре те. І я думаю, що вони є от такою приватною особистою гвардією Путіна. Значить, вони вважають себе, не знаю, що вони мають певні такі привілеї, сперечаються один з одним за ці привілеї, і вони вважають, що вони можуть ставитися відповідним чином до армії. Ну, це мені здається, що в цьому немає нічого дивного, тому що де-факто в Росії немає єдиного команди всіма цими збройними формуваннями. Тому що є приватна ця армія Пригожина, є приватна армія Кадирова, які, я думаю, що вони безпосередньо підпорядковуються Путіну. Власне, приватна армія Пригожина, вона ж не лише в Україні воює, вона воює в Африці. Там, значить, Путін її туди посилає, він не може послати туди регулярну російську армію, тому що це може викликати міжнародний конфлікт. Ну, а так що скажімо, Центральна Африканська Республіка запросила приватних бійців Пригожина, нібито приватні особи пішли там воювати, добровольці і таке інше. Тобто, я думаю, що і Пригожин, і Кадиров, вони виконують особисті накази Путіна. Він через, я не знаю, через ФСБ. Але
я не можу стверджувати, але думаю, що і Пригожин, і Кадиров, вони, оскільки вони є креатурою Путіна, якщо вони комусь в плані, скажімо, там, чисто армійському підпорядковуються, то ФСБ, а не ГРУ. Ну, не знаю, як порівняти. Як в нацистському рейху були війська СС, або Ну, все ж таки, знаєш, Ігоре, війська СС, Вермахт, в заручники не брали генералів Вермахту або полковників. Це щось нове у військовій історії. ну, бачиш, 21 сторіччя, історія Да. спіралі. Ну, але ж, скажімо, я мав на увазі от, чисто такі субординаційні стосунки. Мгм. СС не підпорядковувались командуванню Вермахту. Я думаю, що вони не підпорядковувались Генеральному штабу Вермахту. Вони підпорядковувались своєму командуванню Рейхсфюреру Гіммлеру. Так само з цією Пригожинською армією, Кадирівською армією. Тобто вони діють окремо від регулярної російської армії. А тут знаєш ще, Ігоре, тут може йдеться не лише про підпорядкування, бо слово порядок взагалі не дуже притаманно російському менталітету. Це йдеться про те, що вони поводяться як в камері у тюрмі. Ну тобто, хто крутіше, хто відчуває силу в певний момент, той м'язами грається, зневажає інших, там ображає інших, принижує інших. Тобто, це така Це така псевдокультура. Мгм. Просто така от псевдокультура сучасної Росії, та й не лише сучасної, достатньо, знаєш. Я не належу до тих, хто кілька місяців тому казав, що нам не потрібна російська література. Та якраз потрібно. Достоєвського треба читати, щоб розуміти, що таке Росія. Він краще за нього ніхто це не описав. Так, а лише не треба в рожевих окулярах його читати. Ні, звичайно, так слухай, у мене був такий випадок. У мене одна американська моя студентка, вона прочитала «Брати Карамазови», і вона мене запитує, чи може я пояснити, чому Альоша Карамазов так сильно відрізняється від своїх братів та усіх інших персонажів книги. Мгм. Ну, я кажу, що Достоєвський його придумав, бо він би хотів, щоб росіяни були такими, але вони такі, як як його брати та усі інші персонажі книги. Мгм. Вони справді є такі. Так що Слухай, Ігоря, ну на цьому тлі, наскільки ти думаєш, і про це вже там навіть у Рейху почали розмовляти, але я їм не довіряю, тому питаю тебе. А наскільки можливий сценарій смути через дестабілізацію всередині, через ці суперечки, через те, що, ну знаєш, наразі я просто не уявляю собі там навіть пересічного якогось, навіть прибитого пропагандою росіянина, який іде в армію там під примусом або там ну переважно за гроші, який ще 100 разів подумає: слухай, а може я потраплю в перестрілку між вагнерівцями і кадировцями, а я хто такий, якщо командира бригади беруть у заручники і там його там принижують і знущаються з нього. Взагалі це може призвести, якщо не до бунту в такому сенсі, як революція там 17-го року, там ну це цілий ланцюг подій, да, там громадянська війна, то хоча б до такого паралічу волі. Тобто, як у Гітлера був тріумф волі, там, да, цей фільм Ріфеншталь, так? Це параліч волі. Тобто ми ж спостерігаємо в мініатюрі на Білгородщині таку ситуацію, коли її відповідальних не знайдеш, коли кидають там хаотичні рухи якісь, да? Чи це не є картиною початку, ну все, про що ми останні там пару десятків хвилин розмовляємо, передумови для того, щоб або стався якийсь бунти, або параліч, коли, як наприкінці Радянського Союзу, нібито велика, потужна держава, ніхто не вийшов її захищати, коли загроза стала реальністю для неї, для існування як імперії. думаю, ти знаєш, що щоб відбулося щось, як скажімо, кшталт липневої революції, ну, коли от в столиці люди вийшли на вулиці, якийсь сірник було підпалено і от розгорілося полум'я, таке велике багаття.
Мені важко уявити, що має відбутися в сучасній Росії, щоб відбулося щось на кшталт цього. Ну, тому що тоді люди жили бідно, в тому ж Петрограді, чи коли чутки, що хліба не буде, ну, то люди вийшли на вулицю, тому що у них відчай було. Від чого сьогоднішніх москвичів може настати таке відчай, що вони вийдуть на вулиці протестувати проти режиму, я собі, відверто кажучи, не уявляю. Це з одного боку. А з другого боку, якщо ми знову повернемось до історії 1917 року, то так, була лютнева революція, але після цього Росія не стала демократичною, як сподівалися ті, хто прийшли до влади в результаті лютневої революції. А в Росії, значить, через всього кілька місяців, якихось 8-9 місяців після лютневої революції, в Росії був більшовицький путч, і на 70 років був встановлений режим, який був значно більш жорстоким, незрівняно більш жорстоким, тоталітарний режим, який був незрівняно більш жорстоким у порівнянні з царським режимом. Тобто не факт, що смута, якщо вона в Росії відбувається, що вона може призвести до позитивних змін. І історія відбувалася так, що остання смута, яка в Росії була у 1917 році, вона призвела до кінцем до негативних змін дуже швидко. Тому що владу підхопили ті, хто могли відновити цю імперію, відновити знову припинити смуту силою. І я не впевнений, що в результаті смути може бути щось інше в сучасній Росії. Слухай, але з іншого боку, тоді не існувало такої потужної України, не існувало такої сталої коаліції. Так, була там Антанта, але вони не дуже координували зусилля. Ну, взагалі, світ не був такий розділений і такий чітко визначений, крім Угорщини, наприклад, да, на боці добра або зла. Мені здається, зараз ситуація гірша з тими, хто захоче врятувати Російську імперію. Умови просто гірші. Знаєш, в 17-му році було що? Ну так, і Велика Британія і Франція, вони мало що вони робили для того, щоб навіть не Російську імперію врятувати, щоб не допустити, щоб большевики захопили владу. Росія ж може стати Північною Кореєю. Для того вони мають почати працювати, розумієш? Вони не звикли працювати. Це не північні корейці. Тут є різниця така ментальна, певно. Є. В той же час я не можу цього виключати. Що в результаті якихось пертурбацій Росія просто вона буде жити там в своєму світі. І стане Північною Кореєю, бо дуже схожою на Північну Корею. Я, на відміну від тих, хто прогнозує чомусь розпад Росії, я не відношусь до тих, хто очікує розпаду Росії. Як вона може розпастися? В Росії сучасні 80-85% населення – це етнічні росіяни. На якій підставі, скажімо, Новосибірська область може там відділитись від Рязанської області, коли одні й ті самі люди, які розмовляють одною і тою самою мовою, і які наразі виховані на одній і тій самій антикультурі і на одній і тій самій антицивілізаційній платформі. Тобто, якщо Чечня відділиться від Росії, якщо Росія зміниться радикально, ні, просто буде ще більше відсоток населення російського. Тобто очікувати, що Росія чомусь вона розпадеться, я не відношусь до тих, хто цього очікує, тому що я не бачу реальних підстав для цього. Принаймні, Ігорі, вона не зробить цього сама. Без тиску зовнішнього, без санкцій, без контрибуцій, без...
покарання. Да, ну, те, що розпався Радянський Союз, це було природне, тому що він дійсно був імперією, і в ньому от, в національних республіках в Радянському Союзі було дуже багато людей, які не були росіянами. І той варіант Російської імперії він розпався, тому що просто республіки, де більшість населення становили не росіяни, вони проголосили свою незалежність. Мені, знаєш, я взагалі не люблю робити прогнози на майбутнє, тому що це така невдячна справа. Ну, я би взагалі на місці от України я би не намагався робити прогнози, що станеться з Росією, тому що мені здається, що Україні треба розуміти, що нікуди, на жаль, від Росії дітися не можна. Навіть якщо Україна, я дуже цього хотів би, щоб це сталося якомога швидше, звільнила всі свої території, і щоб на цьому війна закінчилася, принаймні тим, що було б встановлено, якщо не мир, то перемир'я, але Україна була б в своїх міжнародно визнаних кордонах. Ну так, а далі вже може бути міжнародний за лідерством України тиск щодо компенсації, щодо всього іншого. Да. Так. Ну, але Україна повинна думати от про це, а не про те, що Росія там розпадеться якимось там... А ти знаєш, Ігоре, ну вже майже там 4 хвилини залишається. У мене є одна ідея, я просто знаючи їхню психологію, я, на жаль, там багато прожив. Я думаю, що єдиний, може він і неможливий, і непрактичний, але єдиний шлях дійсно розвалу Росії – це дійсно знищити, причому не фізично, навіть не про це йдеться, а цю більшість, 85% росіян, які насправді складаються з українців етнічних, там, я не знаю, татар казанських, там, будь-яких націй, які просто відмовилися від себе і записалися росіянами, грубо кажучи. Ті, хто кажуть, я росіянин, і в них такий, і в груді б'ють себе там, да? Я росіянин. Ось, якщо сказати, ну добре, скільки вас тут? 140 мільйонів? Ну давайте так, ми всіх не росіян вважаємо, це не так насправді, а просто вважаємо невинними. І, ну, як через те, що вони спочатку були поневоленим народом, і так, після там манкурти стали, там, ну, буряти, бойові, там їх ніхто не виправдовує, так, але, знаєте, всі платять по ваш борг на кожну людину перед Україною десь по 50 тисяч євро, але лише з тих, хто скаже, що я росіянин, і я хочу зберегти Росію. Як думаєш, скільки людей запишуться в росіяни з таким боргом? Я думаю, що небагато людей. Ну, я прожив в Росії менше, ніж ти. Я жив там в радянські часи, я уїхав звідти в 90-му році, але з мого досвіду, ну, дуже велика кількість людей, незважаючи на те, ну, звідки вони дійсно походять, ну, скажімо, у Москві 80-х років, в якій я жив. Переважна більшість людей дійсно вважала себе дуже щиро росіянами, навіть якщо ти маєш рацію. Так, да. Але це коли слово росіянин передбачало прибуток, а не збитки, розумієш? Ну, дивись, скажімо, за часів Черненка, Андропова, Черненка, навряд чи взагалі тоді багато людей думало, що там ще там років 6-7 і Радянського Союзу не буде. Так, щось, скажімо, я особисто знав деяких виходців з України, які отак от обрусіли, вважали себе росіянами. Так, вони гірші за росіян, манкурти гірші за... Да. Скажімо, коли я жив в Москві, я там прожив 9 років, я себе росіянином точно не вважав жодного дня. І я себе відчував, скажімо, навіть тоді, в радянські часи, я себе відчував, що я не вдома. Ну, от такі міграції. Тому що, ну, от для мене це була нерідна атмосфера навколо мене.
Я це відчував постійно. Але бути росіянином, говорити, що ти росіянин, було зручніше. Я теж ніколи, незважаючи на те, що я там народився, не за власним бажанням і бажанням моїх батьків через певні обставини, я теж ніколи не вважав себе росіянами і теж не сприймав їх як своє середовище. Ну, жив і жив та певний час, да? Але все ж таки росіянин – це така горда назва, коли за це є якісь бонуси. І я хотів би подивитися, чи залишаться вони всі німцями, як німці залишилися все ж таки після Другої світової, коли їм скажуть, що ви ніхто і ще й ви винні багато грошей. І йдіть, працюйте, якщо ви росіяни, на вашу Росію прекрасного будущого, але спочатку ось це рахунок за те, що ви наробили. Подивимося, як це все буде. Думаю, що вони всі, я думаю, що вони всі винні дуже багато українців. І вони всі мають всі платити, незважаючи на таким вони себе вважають. Вони, знаєш, усі, хто там живуть і працюють, платять податки. Їхні податки працює російська військова машина з кінцем. І тому вони є всі винуватими через це, і є всі винні. І можна скільки завгодно казати, що не існує колективної вини, але в той же час є люди, шляхетні люди, які визнають, що так, ми всі винні, так само, як були шляхетні німці, які визнавали, що ми всі винні. І Німеччина пройшла через каяття, до якого її закликав ще Карл Густав Юнг одразу після війни. Що без цього вона не зміниться, вона через це пройшла і змінилась. І у Росії немає іншого шляху, якщо вона не хоче бути Північною Кореєю, а хоче бути частиною світу. Вона має через це пройти. Якщо вона через це не пройде, то вона буде такою, якою вона завжди була. Дякую тобі за те, що знайшов час. Ну, я думаю, що проти Росії, як Північної Кореї, буде сама, власне, Північна Корея, бо вони продають свою північність вже там скільки років, а тут такі конкуренти, ще й бездільники такі. Ну, це все смішно, це припущення, жарти, але і змісту багато було в нашій розмові з Ігорем Айзенбергом. Дякую, Ігоре, що знайшов час. Дякую, Дера, дякую всім глядачам і слава Україні і до перемоги. Героям слава! Дивіться АТR далі.